перекидує ліктем солонку, розсипає сіль, що з древніх часів вважалося дуже поганою ознакою, так само, як і число 13. 13 гостей, розташованих за цим святковим столом. Іуда в оригіналі Єгуда – це акронім, скорочення від фрази, яку промовляє праматір Лія після того, як народжує Якову його четвертого сина – «Вегапам оде ет Єгуа». І цього разу я подякую Господу. З цього ж найчисленнішого та найвпливовішого коліна народу Ізраїльова походить якраз і цар Давид, і цар Соломон, і Ісус Христос. Вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «Саундчек». Сучасна Україна, безперечно, належить не лише географічно, але й цивілізаційно до Європи. Наше прагнення об'єднатися з іншими європейськими державами в Єдиному Європейському Союзі навіть знайшло відображення в сучасній українській конституції. Але цікаво, що корені сучасної європейської цивілізації, сучасного європейського культурно-мистецького коду лежать в подіях, які відбулись майже 2000 років тому на теренах тодішньої іудейської провінції Римської імперії. Саме там розпочався історичний перехід найбільшої держави, найбільшої імперії за всю історію людства Римської імперії від язичництва до християнства. Внаслідок чого маленька єврейська релігійна секта перетворилася на найвпливовішу сучасну світову релігію, яка об'єднує 2,5 мільярда чоловік на планеті. І сьогодні поступається лише одній соціальній групі, лише одній громаді, а саме користувачам соціальної мережі Facebook, яка вже налічує 2 мільярди 800 мільйонів. Так от, повернемось до іудейської провінції Римської імперії. Вона була офіційно створена в 6-му році нашої ери під час правління найвеличнішого з римських імператорів Цезаря Октавіана Августа. Саме в ті роки на узбережжі Середземного моря було обрано 12 мальовничих портових міст, які на честь саме імператора Августа були названі Кейсаріями. Згідно правил древньоримської фонетики, саме так вимовлялося ім'я тодішнього та майбутніх всіх правителів Римської імперії Кайзер, звідти і відомий вислів «Аве Кайзер морітуріте салута». Офіційне звернення римських гладіаторів до верховного правителя, імператора, яке буквально перекладається «Слава Цезарю! Ті, хто йдуть на смерть, вітають тебе!» З роки своєї трудової біографії мені пощастило жити і працювати в декількох кейсаріях, зокрема кейсарія Мавританська на території сучасного Алжиру, це місто Шершель, де, згідно з легендою, Клеопатра так і не спромоглася спокусити Августа, хоча до цього так вдало спокусила як Гая Юлія Цезаря, так і його послідовника Марка Антонія. Кейсарія Ханаанська, в якій мені теж довелося свого часу жити і працювати, навіть організовувати концерти видатних українських, таких як ансамблі імені Вирського, була якраз з 6-го року нашої ери столицею іудейської провінції Римської імперії. І саме там розполагалась резиденція прокуратора Іудеї Понтія Пілата. Сама назва Іудея походить від єврейського імені Єгуда. Найчастіше це ім'я згадується в контексті євангельської історії з зрадою Ісуса Христа одним з його учнів. Відома фреска Леонардо да Вінчі «Ля ультима чена» – «Таємна вечеря», що знаходиться на стінах собора Санта Марія де ла Грація в Мілані. Якраз на цій фресці, коли Ісус Христос промовляє, що один з вас зрадить мене ще до ранку, Іуда Іскаріот, буквально Іуда Іскаріот, тобто Іуда, людина з передмістя, почувши ці слова, перекидує ліктем солонку, розсипає сіль, що з древніх часів вважалося дуже поганою ознакою, так само, як і число 13. 13 гостей, розташованих за цим святковим столом. Але насправді назва Іудеї ніяк не пов'язана з Іудою Іскаріотом, а пов'язана з Іудою, четвертим сином біблійного патріарха праотця Якова, і який, як відомо, врятував життя наймолодшому з синів Іосифу Прекрасному.
Нагадаю, що згідно біблійного оповідання, брати Йосипа страшенно заздрили своєму наймолодшому брату, оскільки він був найулюбленішим сином їхнього батька Якова. І саме тоді вони хотіли позбавити його життя, вбити свого молодшого брата, але саме Іуда переконав їх все ж таки продати Йосипа купцям, які мандрували, прямували до стародавнього Єгипту. І так розпочався період перебування євреїв в Єгипті, який закінчився виходом євреїв з єгипетського полону під керівництвом Моїсея. І в той час, коли єврейські коліна вже покидали Єгипет, саме коліно Єгуди було найчисленнішим. Воно налічувало вже 75 тисяч чоловік і тому обрало собі місце в землі Ханаанському, в самому центрі, де тоді вже було розташоване місто Єрусалим, яке з часом і стало столицею першого єврейського царства, саме іудейського. З цього ж найчисленнішого та найвпливовішого коліна народу Ізраїльного походить якраз і цар Давид, і цар Соломон, і Ісус Христос. І саме від цього імені походить і родове самовизначення євреїв Єгудім. Іуда в оригіналі Єгуда – це акронім, скорочення від фрази, яку промовляє праматір Лія після того, як народжує Якову його четвертого сина. «Вегапам оде ет єгуа». І цього разу я подякую Господу. Як випливає з євангельських текстів, Ісус Христос передбачив падіння Єрусалиму та руйнування храму, яке відбулося за 3 десятиліття після Воскресіння Христового. Як оповідається в Євангелії від Матфея, коли підійшов Ісус до храму, то промовив: «Ви бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут навіть каменю на камені». Він передбачив дійсно трагічну долю храму, який було зруйновано. В 60-му році нашої ери спалахнуло повстання проти римської влади в Єрусалимі. Тодішній прокуратор Іудеї Тіт, син тодішнього імператора Веспасіана, який свого часу теж був прокуратором іудейської провінції, привів свої війська та через декілька місяців осади зруйнував храм. Як пише Іосиф Флавій, майбутній імператор Тіт не збирався руйнувати храм, але розлючені таким шаленим опором мешканців Єрусалиму, солдати Тіта не стримались та після пограбування храму зруйнували та спалили його. Після руйнації храму розпочалася нова хвиля єврейської діаспори, єврейського розселення по світу, яка призвела до поширення як самого іудаїзму, так і різних релігійних течій, які виникли на базі цієї релігії. В першому столітті нашої ери разом з християнством поширилися і інші релігійні течії, які виникли на основі іудаїзму, такі як фарисеї, садукеї, есеї чи зелоти. Фарисеї, які неодноразово згадуються в Євангелії, вважались, за свідченням римського історика Іосифа Флавія, наймастернішими тлумачами закону Мойсея. Цілою низкою штучних тлумачних прийомів і введенням різного роду фікцій вони надавали букві закону невластивий їй сенс, але такий, при якому закон переставав суперечити вимогам тодішнього політичного життя і основам тодішньої етики. Садукеї ж, на противагу фарисеям, визнавали один лише писаний закон Мойсея і відкидали всі народні звичаї та обряди, які нашарувалися, накопичувалися за декілька століть. Найбільш активними в протистоянні з римською владою були так звані зелоти, в перекладі з грецької буквально поборники, ревнителі. Сучасні біблійні коментатори стверджують, що саме до цієї секти належало принаймні четверо з апостолів Ісуса Христа, а саме Симон, Петро, Андрій та Іуда. Протистояння римлян та іудеїв на теренах іудейської провінції набуло своєї кульмінації під час правління імператора Адріана. В 117 році нашої ери імператор Адріан вирішив побудувати на місці Єрусалиму нове римське місто Елія Капітоліна, в центрі якого мав бути збудований величезний храмовий комплекс на честь верховного божества стародавнього Риму Юпітера. Крім того, було заборонено обрізання, було обмежене паломництво. Спроба перетворити Єрусалим на центр язичницького культу викликало повстання Бар-Кохби. Справжнє ім'я ватажка повстанців було Бен-Косіба, але його прозвали Бар-Кохба в перекладі «син зірки», оскільки саме на ньому мали виповнитися месіанське пророцтво про сходження зірки на небі.
Під натиском повстанців римляни були змушені залишити Єрусалим. Під владу Бар-Кохби перейшло більше 50 міст та прилеглих територій. Бар-Кохба навіть карбував власні монети. Але після стягнення до Іудеї військ римського полководця Юлія Севера повстанці зазнали поразки і були жорстоко покарані. Більше ніж півмільйона іудеїв загинуло під час цього повстання за роки повстання Бар-Кохби. І це була реально остання спроба іудеїв відвоювати свою незалежність. В 135 році навіть саму провінцію перейменували з Іудеї в Сирія-Палестина для того, щоб стерти пам'ять про присутність іудеїв на цих землях. Гоніння на іудеїв, а також на християн, які для тогочасного Риму були представниками однієї з іудейських сект, тривали до 313 року. Саме в цей рік імператор Костянтин Великий видав так званий Міланський едикт, який легалізував становище християн. За декілька років до цього мати Костянтинова Великого, Флавія Юлія Олена Августа, прийняла християнство та розпочала свою місіонерську діяльність. Саме з її появою на Святій Землі пов'язано будівництво перших християнських храмів. І вже в 380 році християнство визнано офіційною державною релігією всієї Римської імперії. І починається абсолютно новий етап розвитку найпоширнішої, найвпливовішої світової релігії. Ну і на закінчення програми сторінка моїх єрусалимських спогадів. Історія пов'язана із другим халіфом Омаром ібн Хаттабом. Коли він в 637 році завоював Єрусалим, то патріарх Константинопольський Сафроній запропонував йому разом помолитися в Кеністалькияма, в храмі гроба Господнього. Але Омар обачливо відмовився, сказавши, що якщо я з вами здійсню молитву, то через деякий час мусульмани це місце назвуть своєю святинею і відберуть у вас найвеличніший, найважливіший храм для всіх християн. Ну, в ці дні я також подумки обіймаю свого старого товариша Ваджі Ганасейба. Це людина, яка вже 40 років поспіль щоранку відкриває, ввечері закриває двері Кеністалькияма, храму гробу Господнього, Holy Sepulchre. Ваджіга прикрашає своєю посмішкою тисячі фотографій світових лідерів, які, відвідуючи храм гроба Господнього, обов'язково фотографуються з ним, залишають йому на пам'ять якісь сувеніри. Те саме відбувалося і з нашими президентами, прем'єр-міністрами, да, і спікерами парламенту. Ваджіг є представником однієї з двох мусульманських єрусалимських родин, які вже багато віків сперечаються, хто перший з них отримав від якого мусульманського халіфа статус охоронця, опікуна та хранителя ключів храму гроба Господнього. Але історики дійсно підтверджують, що після того, як в 12 столітті Салах-ед-Дін відвоював у хрестоносців Єрусалим, то він вкрай поблажливо поставився до всіх християн і більше того, доручив мусульманським властям Старого Єрусалима забезпечити недоторканність всіх християнських прочан, які приходили до головної християнської святині. Так от, були визначені дві саме родини – Нусейба та Аль-Хусейні, які впродовж віків забезпечували порядок і співіснування різних конфесій і виступали в ролі своєрідного третєйського судді під час якихось суперечок і сутичок, які, на жаль, відбувалися в цьому святому місті. Справа в тому, що територія храму гроба Господнього, вона поділена між престолами шести християнських конфесій та церков. Це римокатолицька і шість православних – грецька, вірменська, коптська, ефіопська та сирійська. І іноді виникали суперечки, сутички під час визначення процедури та порядку тих чи інших обрядів та ритуалів. І саме родини Нусейба та Аль-Хусейні виступали в ролі третєйського судді стосовно того, який порядок ритуалів, які здійснюються навколо трьох головних святих місць – це Голгофа, Камень Умовіння та Ротонда Кувуклі, де і знаходиться гробниця Ісуса Христа. Філософ, народжений в Галичині, Мартін Бубер писав колись, що люди відчувають себе одинокими та нещасними,
оскільки замість того, щоб будувати мости, вони будують мури. Але ці мури, ці стіни, які ми будуємо на землі, вони не досягають небес. Він розповідав притчу про те, як прочанин, діставшись Єрусалиму, зайшов в храм і почав молитися. І служка йому робить зауваження: вибачте, але вівтар з того боку, треба туди вклонятись. Він відповідає: вибачте, але я молюся Богу, а не вівтарю. І я не знаю такої сторони, в яку б я подивився і не побачив там Бога. Принагідно, панове, пропоную вам підписатися на мій YouTube-канал, де крім гумористичного та сатиричного контенту, ви знайдете також розважально-пізнавальні програми моїх проєктів «Правила життя», «Людський фактор», «Притчі часів та народів», «Чекал кіно», «Поетичний табурет» та інші. До нових зустрічей, панове!